Центр ментального здоров'я так офіційно вже запрацював на початку травня. Це є психологічне консультування і медикаментозне психіатричне лікування. Це може бути відчуття дратівливості, емоційної такої нестабільності, а також психічні розлади. Це депресія, дистемія, тобто це такий тривалий знижений настрій, це генералізований тривожний розлад, це панічний розлад, це обсесивно-компульсивний розлад, це фобії, біполярно-афективний розлад, це шизофренія і порушення пам'яті у старших людей. У мирний час психічне здоров'я або звернення до психічних закладів досить стигматизоване. Тобто є стереотип, що якщо ти звертаєшся до психолога або психіатра, значить з тобою щось не так. І зросла потреба. Потреба, тому що внаслідок початку війни, і це не тільки 22-й рік, але й 14-й, та збільшила кількість звернень людей з психічними проблемами, труднощами.